Папі Римському вже скучно на роботі. Він заходить в інстаграм і ставить лайки голій тьоті. Ну а тьотя не проста, давай кадрити у приват. Але папа не забув, що в Ватикані целібат. Заступник Микичак дала пораду біднякам: ви шукайте підробіток, якщо грошей мало вам. Ха-ха-ха-ха, хочеш дам тобі пораду? Пані, не забудьте, звідки маєте зарплату. Це вже зовсім, прям на зловсім. В раді голі сісі відправляє всім Драбовський. Їй Богу, малі діти, не зривайте нам урок. Це ж треба так радіти від побачених цицьок. В літаку Зеленського нарешті інтернет. 32 мільйона на це видали з бюджету. Ми будуємо піраміди фараонам, імператорам, поки на рабів не вистачає концентраторів. Я занадто радикальний, ти вже в курсі. Та не секрет, чому румуни вже давно в Євросоюзі, а? Це був хас для вас, і наостанок вривайся в зарубу і слухай Хеппі Ранок. Раз! Хеппі Ранок!